В среду утром в исполкоме состоялась встреча делегации из Китая, в состав которой входили представители Китайской национальной ядерной корпорации и арабо-китайской инвестиционной группы. В начале встречи краткую презентацию Славутича провел мэр города Фомичев. Саме місто і було побудоване для того, щоб в ньому проживали люди, які займалися ліквідацією аварії на Чорнобильській станції, відновлювали її роботу, працювали. Коли ця станція генерувала електроенергію, а зараз ми займаємося зняттям з експлуатації Чорнобильської АЕС. І сьогодні більше 95% тих, хто працює на Чорнобильській атомній електростанції, живе тут в Славутичі. Він також розказав об опиті роботи Славутича в рамках спеціальної економічної зони, і о тому, що Славутич готов к роботі з інвесторами, і сьогодні інфраструктура дозволяє. Представители делегації із Китаю, в свою чергу, поблагодарили за презентацію, відмітив, що ця інформація поможе їм для продовження україно-китайських отношений. Вчора ми відвідали вже Чорнобильську АЕС, сьогодні в нас продовження туру. Для нас велика честь сьогодні зустрітися з вами, дізнатися більше про Славутич, про Чорнобиль. Я впевнений, що наші китайські друзі, в них є вирішення питань, яким чином ми можемо налагодити співробітництво. Після всіх зустрічей в Чорнобилі, в Славутичі, в Україні ми проведемо свої наради в Китаї і розробимо детальні плани подальшого співробітництва. І ми бажаємо співробітничати з урядом України для розвитку проєктів в зоні. І це дуже гарна презентація, економічна зона і так далі. У нас багато шляхів, щоб співробітничати в цьому напрямку. Ми можемо залучити багато інвестицій від китайського уряду по багатьом напрямкам і вирішити ваші проблеми, які у вас є та знайти робочі місця для людей Славутича. Через місяць прибуде ще одна делегація з Китаю, з представниками уряду, з представниками бізнесмену. І наше завдання на протязі цього місяцю – передати їм вже інформацію, повідомити про ситуацію, яка тут, повідомити про зону, про проєкти. І наша задача розробити попередні такі напрямки можливої діяльності. Руководитель делегації сказав, що його корпорація зможе допомогти Славутичу змінитися в лучшу сторону. І співпраця буде мати продовження. Ми, представники Китаю, три наших представники, прибули з Китайської національної ядерної корпорації. Це дуже велика компанія в Китаї. Вона відповідальна, несе відповідальність за повний цикл ядерної енергетики Китаю. І наша компанія, яка входить в структуру цієї корпорації, вона називається Environmental Protection Engineering Company. І ми включаємо нашу діяльність захист навколишнього середовища у зв'язку з діяльністю атомної енергетики. А також захист навколишнього середовища, який не пов'язаний з атомною енергетикою. У мене був досвід роботи в уряді Китаю. Я також був заступником мера в Китаї, в невеличкому місті, але все ж. Коснулись розговорів і фільму о Чорнобилі, показаного HBO по всьому міру. Підвів итоги встречі мер города Фомичев. Мені здається, що це є потенційний інвестор, тому що це професіонали, це атомна індустрія, китайська атомна індустрія, ну, мабуть, сьогодні найпотужніша в світі, якщо відверто. Тому тут може бути зацікавленість. Але, звичайно, завжди треба бути обережним, розуміючи, що ти можеш втратити частину в управлінні цим процесом, якщо там є Китай. Але китайський інвестор сьогодні в Україну йде. Переважно це сільськогосподарський напрямок, але й промисловий напрямок. Мотор Січ вже китайський. Це літакобудування, це потужні виробництва, тому є перспектива для того, щоб ми почали цей процес співпраці із Китаєм в тому числі. Сьогодні Україна працює з Китаєм в атомній енергетиці, в знятті з експлуатації. І цей диспут ми вели 3 роки назад на Інудека, коли була делегація від Китаю, і тоді пропонували свій майданчик. Давайте створимо спільну інституцію, яка буде займатися зняттям з експлуатації, вивченням досвіду, навчанням спеціалістів. На що отримали відповідь? Да, окей, ми обов'язково це зробимо, ми заберемо ваших фахівців в Китай, створимо їм найкращі умови. Оцього я боюсь. Я боюсь, що ми втратимо людей, які просто створять класні умови в Китаї, а вони це можуть зробити.
нам краще, щоб приїздили сюди, вкладали гроші в Україну, в Славутич, в Чорнобильську зону в тому числі. І тоді від цього буде зиск Україні набагато більше, ніж просто заберуть наших людей в іншу країну, бо вони класні фахівці, а вони справді класні фахівці. І ми почули сьогодні оцінку того, що є в Чорнобильській зоні, і що не все так страшно, як малюють, а насправді там працюють професіонали, які знають свою роботу, знімають з експлуатації атомну електростанцію, перетворюють об'єкт укриття тепер вже під аркою на безпечну систему. І співпраця з Китаєм цього можлива.